У кінотеатрі «Перемога» яблуку ніде впасти. Школярі з Мукачівщини у черзі за 3D-окулярами для перегляду світового бестселеру «Зоряні війни. Останні джедаї». Безкоштовний перегляд фільму – подарунок для старшокласників з сіл Залужя, Макарєво та Пістрялово. Після майже 3-годинного перегляду фільму школярі діляться враженнями. Мені дуже подобаються космічні герої. І цей фільм дуже класний. Мені дуже приємно, що для нас зробили такий подарунок на ці свята новорічні. Враження взагалі шикарні. Знаєте, я дуже часто відвідую цей кінотеатр, і мені дуже подобається в цьому кінотеатрі. Тому дуже цікаво, дуже взагалі акція чудова. Це дуже приємно, як для нашого всього шкільного закладу. У когось, може, і немає можливості посвятити такі заклади, тож ми дуже раді, що нам запропонували. Нам приємно, що нам так влаштували. Таке для нас, особливо для дітей. Ми вже старші, а для дітей це радість. Педагоги наголошують, що дітям необхідно відпочивати від шкільних навантажень. А перегляд фільму – це улюблена розвага старшокласників. Приємно саме є для наших учнів, що вже вкотре організовується поїздка, а саме кінотеатр «Перемоги». Дуже приємно, що вони мають і можливість проводити дозвілля і відпочинок. Що йде їм розвиток не тільки в галузі навчання, але в галузі кіномоторів, і, можливо, десь хтось і знайде себе, своє подобання, свої творчості нові. Традиційний безкоштовний перегляд фільму ініціювали голова Мукачівської міської організації Радикальної партії Ляшка Володимир Шубець та народний депутат України Василь Петьовка. Напередодні новорічний різдвяний свят продовжує здійснювати акцію «Безкоштовний перегляд фільмів для дітей Мукачівського району, для школярів». Сьогодні двері кінотеатру «Перемога» гостинно відкриті 300 дітей, які мають можливість переглянути дуже зараз відомий фільм. Організатори запевняють, благодійна акція матиме продовження. І кінотеатр «Перемога» незабаром відкриє свої двері і іншим школярам Мукачівщини для безкоштовного перегляду.